Трагедія у Торонто. Вантажівка в'їхала у перехожих на тротуарі. 10 осіб загинуло, ще 15 у лікарні, дехто в критичному стані. За даними посольства України в Канаді, українців серед постраждалих немає. Водія вантажівки затримали. Це 25-річний житель передмістя Торонто Алек Мінасян. Зараз поліція з'ясовує його мотиви. Але вже встановили, що хлопець з терористичними угрупованнями не пов'язаний. Співчуття родинам загиблих у Торонто висловив наш міністр закордонних справ Павло Клімкін.